Що ж, друзі, говоримо про те, що цими вихідними можна відпочити добре, поїхати у будь-яку місцевість України та нашої області і, звичайно ж, насолодитися краєвидами осені, які вона зараз нам дарує. Але варто пам'ятати про те, що цими вихідними у нас також вибори, і тому найголовніше це те, щоб була безпека для кожного із нас. Саме з цієї теми ми сьогодні поспілкуємося із нашим гостем, який сьогодні вже завітав до нашої студії. Радий вам представити Валерій Коба, заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області, полковник міліції. Вітаю вас, Доброго дякую за те, дня. що зранку завітали до нашої студії. Дійсно, тема і цікава водночас, і, звичайно ж, така й тривожна. А взагалі, які заходи на сьогодні проводяться для того, щоб забезпечити громадський порядок під час виборів, ну і, звичайно ж, задовго до них? По-перше, я хотів би сказати, що ми вже дійшли кінця цього шаленого марафону виборчого. Станом на п'ятницю останній день агітації, субота це день тиші, і вже в неділю, Якої всі чекають. так, всі чекають з нетерпінням, 26 числа вибори депутатів місцевих рад. Хотів би відразу нагадати, що буде ще й перевод годинника на годину, тому потрібно це зважати на це, коли прийдуть люди на виборчу дільницю. Органи внутрішніх справ, незважаючи на те, що триває процес глибокого реформування, на сьогодні готові в повній мірі здійснювати охорону громадського порядку на виборчих дільницях, біля них і в містах нашої області. По нашим розрахункам, ми виділяємо близько 2 тисяч працівників міліції на виборчі дільниці, яких у нас близько 950. На цей час працівники міліції вже приступили до охорони громадського порядку, оскільки бюлетені отримані фактично у всіх дільничних виборчих комісіях. Станом на 24 число буде завершено отримання бюлетенів, після чого працівники міліції будуть забезпечувати охорону виборчої продукції, бюлетенів безпосередньо, а вже 26 числа забезпечувати правопорядок на самих безпосередньо дільницях. Крім того, ми, розуміючи і ту складну ситуацію, яка в нас в державі є на цей час, і ті виклики, які кидає нам сьогодення, ми здійснили декілька заходів, які вважаємо мають місце бути для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян і виборців безпосередньо під час голосування. Це і створені резерви відповідні мобільні, які будуть виїжджати у всі гарячі точки. Це створення 4 вибухово-технічних груп, які будуть реагувати, не дай Боже, якщо будуть сигнали про замінування. Це і наші друзі, колеги з управління по надзвичайним ситуаціям створюють свої резерви і виділяють близько 250 працівників, які будуть підтримувати порядок на дільницях разом з нашими хлопцями і відповідати за протипожежну безпеку. Уже були якісь виклики, не знаю, провокації, щось, уже були якісь проблеми виникали? Оскільки з 5 вересня фактично триває цей передвиборчий марафон, то є безпосередньо і заяви, і звернення від учасників виборчого процесу, від громадян про те, що десь незаконно агітують, десь заплямували білборди, десь там підпалили якийсь білборд, хтось випустив тираж газети, яка не існує. Ми постійно фактично відстежуємо всі ці події. Зараз в нас таких звернень більше 60, з яких по 9 розпочаті кримінальні провадження. Вони зараз тривають. Саме основне, на мою думку і глибоке переконання, саме велика проблема буде полягати в тому, що ми можемо стикнутися з тим, що в нас може мати місце підкуп виборців. Отже, хотілося б звернутися до всіх безпосередньо, хто дивиться нашу передачу, з приводу того, що підкуп виборців, кримінальну відповідальність несуть не лише ті, хто підкуповують вас, але і ви, якщо ви будете продавати свій голос. Отже, не потрібно порушувати закон, потрібно прийти на виборчі дільниці, віддати свій голос за ту партію, того кандидата, якого ви вважаєте саме тим, за якого можна проголосувати, і нікому не віддавати свій голос. Тому що кримінальна відповідальність передбачається і за голосування більше одного разу. Кримінальна відповідальність передбачається за навіть прийняття обіцянки чи пропозиції продати свій голос або не йти на вибори, за це отримати гроші і так далі. Тому в день виборів безпосередньо заборонена агітація, ми маємо це розуміти. Отже, щоб не встраювалися ці каруселі, щоб вибори були чесні, прозорі, ми самі
в цьому зацікавлені. Крім того, у нас будуть міжнародні спостерігачі, дуже велика група. Дуже велика група буде представників ОБСЄ, тимчасових спостерігачів. Громадянське об'єднання «Опора», Комітет виборців України. Це всі організації, які, крім органів внутрішніх справ, будуть дивитися, щоб не порушувалось виборче законодавство. Тому ми маємо для себе зрозуміти, вибори мають бути чесними. І ми маємо обрати ту владу, яку дійсно обрав народ. Порівняно, якщо порівнювати із попередніми виборами і сьогоднішні вибори, це буде за вашими планами, за вашими оцінками, набагато більше провокацій, чи все ж таки вам вдасться вже попередити те, що було раніше? Справа в тому, що це не перші мої вибори, які я проходжу як керівник одного з підрозділів органів внутрішніх справ. Зараз я як заступник начальника управління відповідаю за громадську безпеку взагалі по області. Я вважаю, що у нас можуть бути певні проблеми, пов'язані з тим, що хтось із політиків буде незадоволений тим, що він не став мером. І це буде в невеликих містах нашої області. В місті Миколаєві я фактично впевнений в те, що в один тур нам не вдасться обрати мера, про це кажуть і соціологічні дослідження, і ми будемо мати другий тур. Отже, перед другим туром і на другому турі я очікую більш напруженої ситуації. Зараз ми вибираємо депутатів від селищної, сільської ради до обласної ради. І вважаю, що всі учасники політичного процесу мають зрозуміти, що вибори сьогодні є, вони пройдуть, а завтра потрібно буде відповідати за ті провокації, які будуть влаштовані. Ми до них готові. Чи є вже на сьогодні зареєстровані, можливо, якісь факти того, що будуть провокації, чи таких попереджень ще немає? Ну, 23 числа, 22 числа ми зафіксували факт, коли хлопчики 15-16-річні розповсюджували на території міста Миколаєва газету, в якій одна літера буквально відрізняється від газети, яку всі ми знаємо добре в Миколаєві. Я не можу називати. Дуже великий тираж, відповідно, тираж заказний, вихідні дані відсутні або вони не відповідають дійсності. Хлопцям платять гроші для того, щоб вони розповсюджували її. Цього тиража дуже багато. Це така, знаєте, приклад брудної політичної конкуренції. Да, ми відстежуємо ці події. Є в нас факти, коли розклеюють листівки в неположених містах. Це стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил благоустрою міст, селищ. Є в нас моменти, які пов'язані безпосередньо з тим, що хтось каже, що мій банер підпалили, мій банер плямували, там, закидали краскою, фарбою і так далі. Але я скажу чесно, що вони носять такий характер, розумієте, кожні вибори не обходяться без таких моментів. Треба їх відстежувати, реагувати на них, я думаю, і міська, і обласна виборча комісія дасть оцінку тим кандидатам, які десь порушують саме принципи виборчого законодавства, не закон, а десь там недобросовісну конкуренцію. Є в нас моменти, пов'язані безпосередньо з отриманням виборчої документації. Вони носять такий характер, ну, наприклад, в Очакові в одної з дільничних комісій отримала бюлетені іншої дільничної комісії. Зараз в Івано-Франківську Чехарда вони там зараз обміняються знову через обласну комісію. В Первомайську комісія отримала бюлетені в одному із селищ, де написано кандидатом, і інше по батькові написано кандидата. Потрібно терміново замінити. Зараз міняють. Ну, це такий робочий процес. Тобто виникають все ж таки труднощі. А ще, скажімо так, ми сказали про День тиші, якого всі чекають, особливо люди, які будуть вибирати, виборці, тому що хочеться вже подумати дійсно без якихось навіювань. Як взагалі виникає завжди запитання, тому що не всі знімають свою агітацію, деяка залишається, як із цим бути? За це також є якась відповідальність чи ні? Ну, по-перше, ми звернулись до всіх голів адміністрацій районних, голів міської, обласної адміністрації, до мерів міст, селищ, сільських голів. Їх обов'язок забезпечити своїми комунальними службами. Раз. Друге, забезпечити вплив на рекламодавців, які розміщують рекламні місця, мають на території обслуговування. Щоб в день тиші, перед 24 числом, в ніч на 24, вся ця агітація була знята. Це роблять комунальники і за це відповідають безпосередньо рекламодавці. Якщо цього не буде зроблено, це буде вважатись незаконною агітацією, порушенням виборчого законодавства, в день тиші агітацією. І будуть відповідно піддані адміністративному покаранню. Тобто, друзі, ми маємо прокинутися і побачити чисте місто нарешті.
Я хочу на це вірити. І останнє запитання взагалі, як за вашими оцінками кількості ваших працівників, кількості наглядачів буде достатньо для того, щоб організувати дійсно демократичні, відкриті, чисті вибори? Ми маємо зрозуміти, що міліція сама не буде здатна забезпечити повний порядок і проведення чесних і прозорих виборів. Дуже важливо, як до цього будуть відноситись члени комісії. Отже, комісія приймає рішення, а в комісії різні люди з різними політичними поглядами. Отже, якщо всі вони будуть за чесні вибори, то міліція їм підставить плече, допомогу зробить. Ми забезпечимо правопорядок на дільниці і безпеку громадян, виборців. А чесні вибори, ми будемо слідкувати за тим, щоб не порушувалося виборче законодавство. А вже все залежить від членів комісії. Отже, також, користуючись нагодою, хотів би звернутися і до членів комісії різних рівнів. Ще раз кажу, вибори пройдуть, а наслідки залишаться. Тому ви за чесні вибори, за прозорі, без порушення виборчого законодавства, ми відповідно допомагаємо вам. Якщо ви стали свідками будь-якого порушення виборчого законодавства, спроб підкупу, спроб підроблення протоколів, спроб підроблення волевиявлення виборців на вашій дільниці, відразу телефонуйте 102. Начальники міліції на містах отримали завдання, вони безпосередньо прибувають на дільницю. Зверніться до працівника міліції, який буде в день голосування чергувати безпосередньо біля виборчої дільниці в форменому одязі. Він відразу передасть на оперативний штаб. Групи документування будуть їздити. Ми все маємо зробити для того, щоб вибори пройшли чесно, прозоро і безпечно для наших громадян. Будемо сподіватися, звичайно ж, на те, що так воно і буде. Дякуємо вам за те, що проконсультували. Будемо сподіватися, що все буде добре, як співається в пісні. Ну, я нагадую, дорогі друзі, що сьогодні в нас в гостях був Гарій Коба, заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ України Миколаївської області, полковник міліції. Дякуємо вам.